Вітаю вас, дорогі друзі! Христос народився! Переживаємо Різдво. Добрий Бог стає людиною. З любові до нас приходить на землю. Народжується, щоб нас врятувати від гріха. Взяти на себе наші гріхи, підняти на хрест, померти і воскреснути. І дарувати нам життя вічне. Бог приходить на землю. Мабуть, кожен із нас у ці дні роздумує, як краще пережити Різдво. Народження Бога, народження Божої дитини. Зрештою, Різдво переживаємо кожного дня на службі. Відбувається прихід Бога під видом хліба і вина. Як краще пережити Різдво? Звернімось до сторінок Біблії. Власне, Євангелія від Луки розповідає нам кілька думок, котрі можемо взяти до свого серця і застосувати в житті. Бо світ хвилюється, похвилюється і перестане, як хвилювався Єрусалим, почувши від мудреців про народження Спасителя, хвилювався Ірод у своїм егоїзмі, жорстокості. Світ похвилюється і забуде, а мудреці пішли, щоб поклонитись дитині. І це перша думка святкування Різдва. Піти і поклонитись дитині, схилитись перед Богом, робити це щоденно, поклонитись Богові, принести в дарі Йому своє серце життя, як зробили це мудреці. Ангели співали пісню «Слава вишніх Богу, на землі мир, до людей благовоління». І ми славимо Бога, прославляємо своїми колядками, життям, добрими вчинками. Пастушки побігли, побачили і всім розповідали. І це ще одна можливість пережити Різдво по-особливому, усім про це розповідати, про те, що як Бог любить, якою любов'ю нас полюбив, залишив небо і прийшов у цей світ, розповідай про це. Якщо нема можливості говорити це перед багатьма людьми, скажи це в своїй родині, скажи дитині, внучці своїй, похреснику, скажи про це. Марія слухала і зберігала в своєму серці, і це теж особливе переживання Різдва. Слухай, що Бог тобі говорить, що промовить зараз у цій молитві. Збережи це в своєму серці, а головне застосуй у житті. Ось таких кілька думок про святкування Різдва, переживання його. У цій молитві, яку починаємо, молімось про це, щоб Богу піти і поклонитися, іти до Бога ціле своє життя, поклонитись Йому, принести в дарі серце, покаяння, життя, славити і розповідати про Нього, слухати і зберігати в серці своєму слова Божі. Нехай Бог, котрий приходить у цей світ сьогодні, допоможе і нам це Різдво пережити для Божої слави, для поширення Його царства в цьому світі і спасення наших і багатьох людських душ. Будьте благословенні! Христос народився! Христос народився! Славімо Його! Дорогі молільники живого телебачення! Вас вітає спільнота парафії Вознесіння Господнього, що на Левандівці у місті Львові. Запрошуємо вас приєднатися до Ісусової молитви разом з хором Елейсон. Нехай Господь, який спомагає кожного з нас у цей нелегкий час, буде прославлений через нашу спільну молитву. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царе небесний, утішителю душі істини, що судився і все наповняєш, скарби дів життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй
милосердний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий просвіти, зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. От Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклоніться цареві нашому Богу. Прийдіть, поклоніться Христові цареві нашому Богу. Прийдіть, поклоніться раді до самого Господа Ісуса Христа, царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє. Найбільше обмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе єдиного я зрішив, і перед Тобою злочинив. Твої праведні слова Твої, і переможеш, коли будеш судити. Це по беззаконня я зачатий, і гріхам родила мене мати моя. Це поістину полюбив єси, невідомий таємний мудрости своєї явити мені. Окропи мене і собою очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утвори мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Верни мені радість спасення Твого, і Духом владичим утверди мене. Кажу беззаконнім дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуся. І збав мене від вини крові, Боже, Боже, спасення мого. І язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мені відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та все палення не миле Тобі. Жертва Богові, дух сокрушений, серце сокрушеним і смиренним Бог не погордить.
Сину
Ісусе Христе,
і святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Хочу подякувати всім молільникам живого телебачення та учасникам хору Елейся за спільну молитву, і нехай Господь кожного з вас спомагає, а Пресвята Богородиця тримає під своєю опікою. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос народився. Славімо Його!